Командувач сухопутних військ Збройних сил України, командувач оборони Києва, продовжує інтенсивну перевірку готовності до відбиття наступу на Київ. Третій день поспіль, коли генерал-полковник Олександр Сирський відвідує позиції сил оборони на предмет готовності до відбиття нападу російського агресора. Північно-західний напрямок передмістя столиці залишається одним з найнапруженіших. Нещодавно ворог тут зазнав масштабних втрат, але і надалі продовжує нести загрозу нашій столиці. Командувач сухопутних військ Збройних сил України докладає максимальних зусиль, аби допомогти нашим захисникам в тактичних діях. Загалом навколо столиці обладнані надійні рубежі оборони, котрі за потреби відіб'ють у ворога будь-яке бажання просуватися вглиб нашої території та завдадуть йому непоправних втрат. Ми не то, що ми так на вас надіємося, ми знаємо, що все буде добре. Ви розумієте, не то, що добре, а просто інакше не може бути. Знаєте, що я скажу? Руський корабль, іди нахуй. Служба зв'язків з громадськістю, командування сухопутних військ Збройних сил України.